Всім привіт! Сьогодні забрала посилочку від Мила.О. Прийшла досить швидко, хоча я замовляла на травневі свята і здавалося, мало йти довше, тому що людей вихідні. Так, у мене 21 позиція по накладній. Це все вийшло мені більше ніж 350 гривень, тому доставка безкоштовна. Це дуже великий плюс. Спочатку у нас ось лосьйон для лиця і тіла, 100 мл, виробник Англія, до 11-19 року. Він досить рідкий, добре поглинається шкірою. Мені подобається. Так, плацентарна сиворотка для укріплення волосся. 50 мл, Німеччина, до 11-19 року. Рідина майже без запаху, або зовсім таким тихеньким запахом. Вітамін F до 10-19 року, Німеччина, 10 мл. В бутилочці ось такий дозатор. Досить зручно його додавати до різної продукції. Гідролізат протеїнів Макадамії 50 мл до 2020 року, Італія. Також рідина майже без запаху. Так, тепер у нас еластин 25 мл. Є така піпеточка, дуже зручно його додавати. Завдяки їй. До 10-19 року. Гідролізований білок колагену. Виробник США, 10 грамів. Ось такий порошочок біленький. Фруктові кислоти. Дуже їх хвалили. Виробник Франція, 10 мл. Також є пепеточка, тому їх дуже зручно додавати. Так, низькомолекулярна гіалуронова кислота. Зараз взагалі всі дуріють по ній, тому замовила, хочу спробувати, що це вийде. Елпролін для шкіри, волосся та нігтів. 5 грамів, виробник США. Так. Ось такий білий порошочок. Так, гідролізат протеїнів кератину. До 10-11 року, виробник Німеччина, 25 мл. Також піпеточка. Так, ніацинамід. Це синонім до вітаміну В3. Тут 10 грамів, білий порошочок. Виробник Америка. Фукус гель. Це воно виготовлено з водорості, тому я думаю, що це буде класний тонік. Виробник Франція, 10 мл. Ну, тут немає ніякого дозатора, але додавати його зручно, ми вже його брали. Він не виливається, коли додаєш кудись без піпет. Так, вітамін В3. Це те ж саме, що ніацинамід. 10 грамів, виробник США, до 10-19 року. Рутин. Він такого собі жовтуватого кольору, в принципі, порошочок. 5 грамів замовила, виробник США. Так, в пакетику таурин, 10 грамів, він на вигляд ніби такий кристалізований, дуже гарний, до 02-20 року, виробник США. Також замовила чорну масочку, дівчатка хвалять, каже, що дуже допомагає, хочу спробувати. Кофеїн, він як і для росту волосся, так і для шкіри буде вам дуже корисний. От. За 10 грамів, виробник Франція, до 02-20 року. Алантоїн 50 грамів, виробник Німеччина, до 11-19. От. 50 грамів – це досить великий пакетик, мені вийшов. Він
буду його використовувати від прищів. Осаджена сірка, вона допомагає від лупи. Взяла 50 грамів, тому що від минулого шампуню в мене з'явилася лупа. Буду пробувати боротися. Так, сухий вітамін Е, 10 грамів до 0,9-19 року. Він український. От такий собі пакетик. Так, ферулова кислота. 2 грами, виробник США. Вона дуже класно пахне. Дуже класно. Так, здається, в мене все по замовленню. Дуже хочу сказати велике дякую, тому що все прийшло швидко, безкоштовна доставка, звичайно. І все дуже свіже. Як ви помітили, все до кінця 19-го року або до початку 20-го. Це 1,5-2 роки можна ще ним цим всім користуватися. От, тому дуже велике дякую. Буду замовляти ще. Мені сподобалось.